За кров нового заповіту. За святу кров, яку ти пролив за кожного з нас, за кров, якою ти скріпив заповіт Небесного Батька і людей. Ти пролив свою кров за кожного з нас, і ти омив наші гріхи, і через твою кров ми маємо вільний доступ до спілкування з тобою. Ми дякуємо тобі за тіло твоє, яке ти віддав на поношення, яке ти забрав всі прокляття і хвороби людей для того, щоб ми мали надію і віру в зцілення. Ми дякуємо тобі за все, що ти зробив. Господь, ти вірний Бог. Ми довіряємо тобі. Твій покров над нами, твоя рука з нами. Ми за все тобі дякуємо. Великий, святий, всемогутній Господь. Амінь. Зараз, брати, ми беремо по куску хліба і з'їдаємо, їмо не віно. Ісус назвав це своєю кров'ю. Воно так виглядає, це не люди.